пісня про виноградів, слова Степана Жупанина, музика Івана Бачкая. Попід чорною горою тиса хвилями шумить, з виноградною лозою місто рідне гомонить. Рідне місто виноградів, місто славних трударів, де троянди з виноградом дозрівають на зорі. Я дуже люблю виноградів, тому я вирішила записати цю пісню про виноградів спільно з солістом філармонії нашої обласної Олександром Товтом. Олександр Товт за національністю угорець. І це було дуже цікаво, тому що другий куплет пісні про виноградів звучить так: «Українці та угорці, тут живем як браття всі, в дружбі вірні, в праці творчій, у нев'янучій красі». Чому я вибрала саме Олександра? Мені дуже подобається його тембр голосу. У нього дзвінкий ліричний тенор, подібного якому я взагалі не чула в житті. Настільки ці переливи в нього звучать, і сам тембр такий збагачений, ну, золотий голос. Тому я його попросила, Олександр з радістю відгукнувся. Ми разом приїхали сюди до Виноградова і записали пісню про виноградів у студії пана Миколи Мадяра. А от чи часто взагалі записуєте пісні на слова свого батька? Чи це вперше? До речі, це вперше я записала пісню про виноградів на слова свого батька. Якось я до цього, мабуть, дійшла. Хоча на музику батька дуже багато писало композиторів відомих, таких як Коса Анатольський, таких як Леся Дичко, таких як Микола Попенко. В тому числі писала музику на слова мого батька моя мама. Дуже гарні, оригінальні, самобутні твори писала моя мама. І колись я маю надію, що я запишу одну з таких пісень, а може навіть і не одну, тому що мама писала досить багато музичних творів на слова мого батька. Я би дуже хотіла це показати людям, щоб і люди могли порадіти тим творам, які батьки робили для Закарпаття.